We'll be right back. Слава Україні, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Лідер ЄС Порошенко отримав понад 37 мільйонів гривень від угорського уряду перед зустріччю з його головою Урбаном. Про це стало відомо з даних опублікованих на сайті НАСК. Там заявляють, що в 23-му Порошенко отримав доходи з двох джерел, основне з яких МінФін Угорщини. Звідти йому надійшло 37 мільйонів 104 тисячі 440 гривень. Виникає питання, чим же Порошенко заслужив такі подарунки? Так, згідно декларації уряд. До Угорщини перерахував гроші Порошенко за тиждень до того, як він намагався виїхати за кордон на перемовини з Орбаном. Саме тоді прикордонники не випустили Петра Олексійовича з країни. То, можливо, саме через це він нікуди не поїхав і не зустрівся з Орбаном. Адже усім відомо, що останній великий прихильник Путіна, українські спеці повідомляли, що візит Порошенко до Угорщини може бути використаний російськими ФСБ та ГРУ. Що цікаво, досі Порошенко не виходив із жодним поясненням, може, стало соромно чи не знає, що сказати. Звичай Звичайно, після таких скандалів йому не скоро вдасться продовжити піар, бо уже підозріло все складається. Навіть раніше один політексперт гладких розповідав, що Порошенко під час зустрічі з Орбаном мав намір через нього передати РФ і іншим зацікавленим сторонам сигнал про свою готовність очолити кампанію із примушення України до миру. Правда, це чи ні важко сказати, але всі ми знаємо, як Петро Олексійович любить підписувати мирні договори та здавати Україну Путіну, чого вартують тільки мінські домовленості. Тож варто надіятись, що. Цього разу йому так швидко з руку се не зійде. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.